Всім привіт! Сьогодні з вами канал «Два грудки» і ми приїхали в село Воля Якубова. Це рідне село Андрія Мельника. Хто не знає, це лідер ОУН Мельниківців. Погуляємо по селі, покажемо, що цікавого є. Ходімо з нами! Воля Якубова – невеличке село неподалік Дрогобича. Наша мандрівка починається біля такого от затишного будинку, в якому розміщується магазинчик. Проте нині, на жаль, закритий. Неподалік магазину ми бачимо величезний, як на село, меморіал Андрію Мельнику та іншим мешканцям села, які боролися за Україну. Населення села було національно свідомим. Свідченням того є те, що десятки юнаків з Волі Якубової воювали в рядах УСС та УГА. Імена усусів викарбовані на стелі пам'ятного меморіалу Андрія Мельника в селі Воля Якубова. Окрасою села, безумовно, є церква святих Кузьми і Дем'яна. Перша місцева церква згадується в документах 1507 року. Попередня дерев'яна двоверха церква була збудована в середині 18 століття за єпископа Онуфрія Шумлянського. Сучасна дерев'яна спочатку хатнього типу збудована у 1827-му. У 1937 році церкву розширено добудовою бокових рамен. В часи Союзу була зачинена з 1960 по 1989 рік. Село Воля Якубова дуже довге. Йдемо від церкви до садиби. При дорозі нас зустрічає ще один такий меморіал Андрію Мельнику. Ми знаходимося на подвір'ї садиби музею полковника Андрія Мельника. На жаль, закрит. Можна би було сказати, що тут би мало бути цікаво, але зачинено. Такі вони сільські музейчики. Ось і завершилася наша поїздка. Музей садибу Андрія Мельника ми, на жаль, не попали. Там було зачинено. Дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Дякую. Па-па. Всі па-па.